Питання про візит папи Франциска в Україну на порядку денному в МЗС. У Міністерстві закордонних справ прокоментували ймовірний візит папи Римського Франциска в Україну. Питання організації можливого апостольського візиту до України папи Франциска на запрошення президента України Володимира Зеленського знаходиться на порядку денному двостороннього політичного діалогу, заявили у прес-службі Міністерства закордонних справ України. Згідно з відповіддю цього відомства, можливості й терміни візиту опрацьовуватимуть дипломатичні канали відповідно до усталеної практики. У Чилі легалізували одностатеві шлюби. Національний конгрес Чилі 7 грудня ухвалив закон про легалізацію одностатевих шлюбів, який раніше у червні підтримав президент Себастьян Піньєра. Законопроєкт був уперше представлений у 2017 році тодішнім президентом Мішель Бачелет. Однак його розгляд конгресом затримався. Під час її правління був ухвалений закон про так звані одностатеві громадянські союзи, але він не передбачав усиновлення дітей одностатевими парами, на відміну від новоухваленого закону. Поліція Вашингтона розшукує зловмисника, який пошкодив статую Фатімської Божої Матері біля базиліки непорочного зачаття. 8 грудня поліція оприлюднила чорно-білі кадри відеозапису інциденту, на яких видно, як чоловік у масці підійшов до статуї Богородиці, витяг молоток або схожий на нього предмет і завдав удару по руках статуї, після чого наніс кілька ударів по її мармуровому обличчю. Залишивши місце злочину, він забрав із собою відламані руки статуї. Латеранський палац, колишній осідок римських пап, частково стане музеєм. Папа Франциск вирішив, що частина осідку єпископів Рима, а нині вікаріату римської дієцезії, буде доступна для відвідувачів. Йдеться про приміщення, які досі були зарезервовані для пап. У новоутвореному музеї можна буде, зокрема, побачити славнозвісний стіл, за яким прем'єр Італії Беніто Муссоліні і папський держсекретар кардинал П'єтро Гаспарі підписали латеранські угоди, на підставі яких виникла знана нам сьогодні держава-місто Ватикан. Верховний комітет людського братерства зустрівся з головою ООН. Під час зустрічі кардинал Аюзо Гішот нагадав про особливу місію комітету – сприяти благу всього людства, а особливо підтримувати молодь. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй високо оцінив цю діяльність і запевнив у готовності ООН підтримувати ініціативи комітету, спрямовані на втілення документа про загальнолюдське братерство. На зустрічі генеральний секретар комітету суддя Мохамед Абдельсалам також говорив про молодіжний саміт людського братерства, який відбудеться наступного року, мета якого – зміцнення позиції молодих людей як лідерів у царині міжрелігійного та міжкультурного діалогу, надання їм можливості бути промоторами миру в своїх місцевих суспільствах. Брюс Люстік, старший рабин Вашингтонської єврейської конгрегації, зауважив, що настав час втілювати наші цілі для людства, зокрема після тяжких випробувань, яких світ зазнав через пандемію. Європа, віднайди себе. У Братиславі відбудуться європейські католицькі соціальні дні. Під час презентації третіх європейських католицьких соціальних днів, запланованих на березень 2022 року, наголошувалось, що Європа має повернутися до своїх духовних витоків, а поточна криза є духовною можливістю для навернення. У цьому заході візьмуть участь понад 300 делегатів єпископатів Європи, серед яких будуть молоді люди, науковці, політики ЄС та окремих країн, а також представники церкви. Наша мета, підкреслив кардинал Олеріш, обміркувати та обговорити шлях до справедливого відновлення в Європі, а також зробити внесок у процес відбудови з християнського погляду. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування.